Черговий підпис у довгій історії про Дніпровське метро. Цього разу уклали угоду про технічний нагляд. За добудовою стежитиме польська компанія ІЛФ, яка виграла тендер. Турецька сторона теж брала участь у перемовинах. Усі договори підписані. Вартість контракту, який фінансує Європейський банк реконструкції та розвитку, сягає 8 мільйонів 74 тисяч євро. Ключовими пріоритетами завершення будівництва підземки стане дотримання високих європейських стандартів якості. І головне – безпеки пасажирів, зазначили нові партнери. Эта компания приняла участие в тендере на производство инженерного надзора и победила среди остальных 11 участников. Участники были отовсюду, и из Франции, и из Испании, и из Италии, из Португалии, даже из Российской Федерации были заявители. Дякуємо, що обрали саме нас. І ми намагатимемося з усіх сил зробити все, що в наших силах, аби вкластися в бюджет, сроки та повністю задовольнити нашого клієнта.